Майданчик для вигулу, дресури і собачих змагань планують відкрити в молодіжному парку Новокадацький. Місце вже обрали – майже 3,5 тисячі квадратних метрів за льодовою ареною. По периметру майданчика – бетонний паркан. Після відкриття ворота зачинятимуть на ніч. Однак сама територія поки що занедбана. Привести її до ладу планують 17 березня. О 10 ранку власники собак зберуться на суботник «Чиста паті». Долучитися запрошують усіх бажаючих. По тому майданчик оснастять спеціальним обладнанням для дресури. Офіційне відкриття запланували на 7 квітня. Проводити турніри ми можемо тільки на частних полях. Мені хотілося б, щоб цей спорт був доступен для всіх і щоб була можливість безплатно займатися. Тому що не у всіх людей є там ті ж 150-200 гривень, які можуть три рази в тиждень виділяти на те, щоб просто орендувати поле. Ми будемо показувати примір, люди будуть бачити, може бути, хочуть, щоб їх собаки також в очі дивилися своїм хазяїнам і чекали від них гри, а не чекали якихось побігушок під машини.